9 квітня протиповітряною обороною повітряних сил, сухопутних військ та десантно-штурмових військ уражено щонайменше 13 повітряних цілей російських окупантів, три літаки, один вертоліт, п'ять безпілотних літальних апаратів, чотири крилаті ракети. Інформація уточнюється. Авіація повітряних сил продовжує роботу в небі. Винищувачі здійснюють патрулювання у повітряному просторі України. А штурмовики су 25 та бомбардувальники су 24 М підтримують дії наземних військ ракетно-бомбовими ударами з повітря. Слава Україні!